Вітаю! У сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися смачним рецептом квашеної капусти з огірками. Що ж нам для цього знадобиться? Капуста 3 кг, морква 300 г, огірки домашні солені 2 кг, 1,5 чайних ложки солі, чайна ложечка цукру, звичайно, ємністю, якій будемо заквашувати капусту, потім мисочка, якою ми цю капусточку приложимо, і гніт. У мене це буде баночка з огірочками. Тож розпочнемо. Капусточку я пошинкувала, морквочку натерла. Це все гарно зараз змішаю. Додам цукор. Додам сіль. І все ретельно буду вимішувати. Так буду перемішувати, щоб аж сік капусточка почала випускати. Зима, час квашеної капусти, різних рецептів. Це надзвичайно корисний продукт, багатий і поживний для нашого організму. Тому квашу капусточку різних видів смакуємо цілу зиму. Ось так гарно перемішали, перем'яли. І будемо далі зараз приступати. Розкажу по черзі. До речі, огірочки я з баночки витягла і заздалегідь їх виложила в миску, щоб гарно збіг з них розсол. Капуста соковита. Гарно вимішала. І приступимо. На дно ємності. У мене це відро харчове. Буду ложити капусточку. Такий гарний шар. Ось такий гарний шар капусти. Товкачик. Все це гарно. Трамбую. Трамбовую так, щоб аж сік пускало. Так, і потім виложую огірочки. Огірочки в мене маленькі в цьому році. Дуже гарний урожай, дав Бог на все. То вона засолювала і маленьких огірочків. Маленькі огірочки добре, тому що буде гарно лягати щільно рядочок. І буде ось так багато капусті, огірків і дуже гарно щільно все лежати тут з продуктів. Зараз вам покажу ось цю красу, таку виложену. І будемо далі приступати, ще один лаж заложувати. Лашт огірочків виложила і знову лашт капусти. Але ложимо так капусту, щоб гарно накрила огірочки, щоб їх зовсім не було видно. Бачите як? Шар капусти, шар огірочків, знову шар капусти. І обережно так притовкти цю капусточку. Ну, не так сильно, щоб роздушити огірочки, а для того, щоб гарно втрамбувати і капусточка трішки пустила сік. Легенько, але утрамбовуємо. Я доверху наложую, заповнюю свою ємність і вам покажу все. Доложила я капусту з огірками. Ось так у мене вийшло. 4 лашти капусти і 3 огірків. Важливо, останній лашт має бути капуста. Далі беру тарілку. Ось так, прижала і поставила гніт. Так капусточка буде зберігатися 3 доби. Зранкою ввечері буду проколювати ось так шпажкою аж до дна, щоб виходили гази і капуста
квашувалась природнім чином. Це важливо. Через 3 доби гніт зніму, накрию кришкою і хай зберігається в погребі. Декілька днів, 4-5, буду заходити дивитися, як уже капуста заквасилася, і будемо смакувати. Це нереально смачна капуста, тому що якраз ось цей надзвичайний смак дають огірочки. Для мене взагалі така капуста – це смак дитинства. Бабуся квасила це в діжках, ми просто їли її від пуза, як казала бабуся. Ми ніколи не хворіли, їли багато домашнього. Тому готуйте домашні, будьте здорові, споживайте таку капусту, як ви побажаєте. Можна просто капусту додати, олійку, цибульку, можна туди огірочка вкришити, ось цього, який кваситься з капустою. Можете окремо їсти і капусту, і огірок. Як вам буде смакувати, так і вживайте. Я всім щиро дякую, що ви завітали до мене на канал. Дякую за перегляди, коментарі, вподобайки. Я щиро ділюся з вами своїм досвідом. Всім тепла і добра, якнайшвидшої перемоги нам, шановні українці. До нових зустрічей! Все буде Україна!